Перш ніж оголосити вас чоловіком і дружиною, виконуючи високий громадський обов'язок як представник держави, повинен запитати кожного з вас, чи дійсно ви готові вступити в шлюб, бажаючи цього всім серцем. Він – колишній правоохоронець, вона – працівниця банку. Андрій і Катерина познайомились ще 7 років тому на зимовому пікніку у колі друзів та рідних. І з тих пір щиро покохали одне одного та не розлучалися. Ми зустрілися на зимовому пікніку, який був організований нашими знайомими і Андрієвою сім'єю. Потім ми почали спілкуватися і через деякий час почали разом проживати. І отак ми мали цивільний шлюб 7 років до сьогоднішнього дня. Весілля молодята планували давно, але на заваді стала війна. Андрій пішов захищати нашу державу та пообіцяв, коли повернеться, вони одружаться. Ну подивіться, як можна її не кохати? А за весілля, ну, єдине, що так, ну, це вторгнеться, все трошки затяглося. Якось, як кажуть, руки не доходили. На жаль, під час виконання одного із бойових завдань молодий отримав серйозне поранення спинного мозку та потрапив на Рівненщину у Клеванський військовий госпіталь, де й проходить реабілітацію. Ідею організувати весілля у госпіталі запропонувала Андрію прес-секретарка госпіталю Інна Львівська. Каже, під час одного із інтерв'ю мама молодого розповіла, що він планував одружитися. Його мама просто здала контору. І вона сказала про те, що вони мали плани одружитися раніше, але заважав спершу ковід, потім війна, тоді поранення Андрія, і все ніяк до того не доходило. І мені було достатньо цієї зачіпки для того, аби у мене виникла ідея просто зробити... Допомогти цьому статися. Наразі молодята вже планують своє майбутнє. Мріють про власний будиночок, який, до речі, молодий спроєктує самостійно. Адже він до того всього ще й має освіту будівельника. А з дизайном йому допомагатиме дружина. Ми мріємо про сімейний будинок. Про великий сімейний будинок. Десь далеко від метушні, від міста. Тобто якесь таке гніздечко, куди завжди можна поїхати на деякий час і сховатися від робочих моментів. Ну і, звичайно, молоді мріють про якнайшвидше відновлення Андрія. Медики кажуть, боєць дуже сильний духом і прогрес у нього відповідний. Загалом, коли Андрій потрапив в наш госпіталь, він був максимально немобільним пацієнтом, тобто він не міг там елементарно повертатися в ліжку, там пересідати на крісло-колісне з ліжка. Ну це явно видно, що в нього дуже великі успіхи, тому що зараз ми можемо виконувати різні трансфери без допомоги сторонніх осіб, тобто пересідати, самостійно їздити, десь потрібна підтримка, але це все напрацюється згодом. Коли чоловік завершить лікування у госпіталі, хоче відіграти ще одне весілля, тільки цього разу із батьками та рідними молодят. Ірина Гравчак, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.